тримає сім'я, робота. І я дуже люблю своє місто Запоріжжя. Виїжджати не планую. Аби я хотіла виїжджати, я б виїхала спочатку вторгнення. Але в мене тут діти і внуки. Я не буду виїжджати. Дуже хвилююсь, дуже боїмося. Але ні, виїжджати не будемо. Будемо боронити наше місто. Ну, якщо буде кава, не так, то там можна буде виїжджати. Ну, діти так маленькі, все-таки на психіку все воно впливає. Ну, вважаю, що потрібно буде виїжджати, якщо буде так. Якщо ні, діти залишились би, а так не. Бо тут багато рідних, я тут проживаю вже більше 12 років, тому планую залишатися до останнього. Чоловік в мене на війні, він хоче, щоб ми десь виїжджали, але поки що залишаємось на місці. Сім'я, дім, все як у всіх, це моє місто, не хочу я нікуди виїжджати. Поки тут, так що знаходимося тут, у рідному місті, в Запоріжжі. Нікуди досі не плануємо виїжджати. Ну, лично я буду залишатися. Чому таке рішення? Поки таке рішення. Не можу. Много не можу бросити, оставити. Рідні, квартира. А що може статися, щоб ви все ж таки вирішити покинути все та поїхати? Ну, коли вже дуже страшно буде, або окупація. Цього я не переживу. Ні, виїжджати точно не плануємо. По-перше, тримає робота. Ну, і по-друге, тримає саме місто. І знаю, що Збройні Сили України нам кажуть, що не треба виїжджати, треба залишатися, треба донатити, і все буде Україна. За яких обставин все ж таки вирішите переїжджати? Я не знаю, ну це повинні бути якісь дійсно дуже жорстокі обставини. По-перше, це, напевно, якщо недалеко буде якийсь приліт, то, напевно, будемо з родиною збиратися, тому що в мене в родині маленька дитина, і дуже б не хотілося, щоб вона зростала саме там близько від прильоту. А так, будемо залишатися, це 100%.